Дякую! Завдяки вашим дзвінкам голуб виріс та позбавив нас від велетенського насіння! О, ні! До нас наближається метеорит! Нам потрібно виростити голуба ще більше, щоб він міг його зупинити. Чим більше ви будете розмовляти, тим більше голуб виросте. Саме тому Діджус пропонує новий тариф «Ток нон-стоп». 5 копійок за хвилину на всі номери Діджус. Діджус об'єднує найкращі тарифи.